Ну, сьогодні депутати взяли проект бюджету тільки до розгляду і обіцяють багато чого змінити. Те саме кажуть і у Міністерстві фінансів. Мовляв, кошторис далеко не остаточний. Проте, чи можна його змінити суттєво? Ну, давайте поговоримо про це з нашими гостями. Іриною Верещук, депутаткою від фракції «Слуги народу» та представницею уряду у Верховній Раді. Вітаю вас, пані Ірино. Вітаю. Та Тарасом Козаком, економічним експертом. І вас, пане Тарасе, вітаю. Дякую, що ви знайшли час завітати до нас на нашу програму. Ну що, пані Ірино, перше питання до вас. Давайте почнемо з загального питання. Чи є у вас впевненість, з огляду на події останніх двох днів, що за бюджет вам вдасться знайти 226 голосів? Я розумію, що питання моє, можливо, покаже, здасться вам дивним, але з огляду на те, що кілька разів ваша фракція, все ж таки керівництво держави вже, ну так би мовити, підставила своїм своїм провальним голосуванням, чи впевнені ви, що за такий важливий документ, і який завжди приймався за умов таємних перемовин, кулуарних домовленостей, 226 все ж таки набереться? Я впевнена, що 226 буде навіть більше, але за умови, якщо уряд прислухається до тих рекомендацій, до тих, власне, нових ідей, які сьогодні є і нуртують фракції «Слуга народу» в інших опозиційних фракціях, що сказати, вони теж конструктивні ідеї і щодо деофшоризації, і щодо детінізації, там податок на виведений капітал і інші законопроекти, які б допомогли повірити, що бюджет 2020 року буде справді бюджетом розвитку, а не реалістичним, збалансованим і вчасним, як зараз ми його характеризуємо. Зрозуміло. Давайте все ж таки відволічемося буквально на кілька слів. Що це вчора було із голосуванням за кримінально-процесуальний кодекс? Я хочу, щоб ви відповіли тим критикам, які, знаєте, зараз потирають уже руки і говорять, а це вже почала збоїти монобільшість, щось у них не так, розколи пішли. Так, немає це, жодних розколів. Я думаю, що там є дві причини. Перша технічна, коли спікер Разумков сказав, припиніть, будь ласка, голосування, і з голосу система Рада продовжувала працювати, деякі депутати дійсно розгубилися. Я це бачила, бо була свідком наочним, так би мовити. Інша причина, звичайно, напевно, деякі депутати отримали певну інформацію, яка їм здалася дуже підозрілою. Вони подумали, що, напевно, такий спосіб фракція, політичне ядро чи інші хочуть потім, якщо би ми сказали, за несприятливих умов переслідувати, прослуховувати або здійснювати тиск на депутатів, і, так би мовити, вирішили в такий спосіб продемонструвати свою позицію. Я вважаю це неконструктивно, тому що всі позиції, які є, можна обговорювати, ну, всередині, добре, і добре, працювати пані Ірино, над тим. Спишемо поки що на той шалений темп, який ви взяли в роботі в Верховній Раді. Так, бюджет, за вашою оцінкою, які в процесі розгляду бюджету можна буде змінити видатки у бік соціальних виплат? Якщо подивитися, от, наприклад, на видатки на субсидії, вони, на жаль, трохи навіть менші, ніж торік. Я не думаю, що цього року і у 2020-му потреба у субсидіях у людей зменшиться. Так, але ми зараз проведемо часткову верифікацію, де побачимо ті мертві душі, де зможемо дійсно персоніфікувати субсидії настільки, аби вони потрапили до рук і допомогли тим людям, які найнезахищеніші. Якщо буде така потреба до збільшення, уже це питання розглядалось на Кабінеті міністрів, я була присутня. І Кабінет міністрів, так, і монобільшість готові, так, цю цифру. Абсолютно. Зрозуміло. Дякую. Я, до речі, дякую вам за такий динамічний темп, який ми взяли з вами у розмові. Пане Тарасе, ну дивіться, як завжди, вже котрий рік поспіль найголовніший напрямок державних виплат у кошторисі головному державному – це виплата зовнішніх боргів. Йдеться про мільярди і мільярди, так? Ну, можливо, в мене наївне питання, але мені хочеться його вам поставити. Як довго ще ми будемо жити, розраховуючись за борги? Дивіться, це ж не тільки зовнішні борги, це і внутрішні борги. 438 мільярдів гривень ми повинні виплатити. Це і повернення боргів, це і обслуговування, тобто сплата відсотків загалом. І внутрішній, і зовнішній борг. Це дуже велика цифра. Але треба, по-перше, розуміти, що ці кошти виплачуються не з податків. Ми практично весь борг рулуємо. Тобто беремо нові позики і віддаємо старі. Тобто на рівень життя практично це не впливає. А скільки довго? Пам'ятаєте реструктуризацію 2015 року, коли був уряд Яценюка і арешту? Тимчасове заспокоєння, що поки що нічого не витрачали. 4 роки ми практично нічого не платили. І зараз ми починаємо платити, тому що тоді було менше. Найбільші виплати нас очікують ще в 2020 і в 2021 році. Далі все буде значно-значно легше. Чому? Тому що показник боргу до ВВП – це найголовніший. Тому що рахувати в мільярдах – це складно. Десь приблизно 47% вже очікується. Це досить мало, менше, ніж 50%.
І це значить, що на майбутнє ми будемо платити значно менше. У держави є додаткові можливості для наповнення бюджету? Ну, давайте пригадаємо. Так. За минулої влади ми завжди говорили. Наводили навіть цифри про страшні там, 5 мільярдів доларів, які крутяться тільки на корупції на одній лише митниці. Так? Влада чинна, коли йшла на вибори, вона говорила про те, що ці сірі схеми вона порубає і унеможливить, але поки що надходжень через ліквідацію цих сірих схем не дуже вони спостерігаються. Як ви можете це прокоментувати? Ви знаєте, ще нова влада не поставила всіх своїх, не поміняла людей на тих посадах. Тому що ми бачимо тільки сьогодні реформа ДФС, розділені на митницю і на податкову службу. Дві служби тільки формуються. Поки що працює стара ДФС, все ще старі люди на тих же посадах. Як тільки це буде нові... Тобто це питання часу, ви вважаєте? Це питання часу, тому що новий уряд працює всього 3 тижні. Ваша думка зрозуміла. Про інші обіцянки запитаю самої пані Ірини, і ви їх в тому числі давали за командою. Це тарифи, одне з головних побоювань людей на сьогоднішній день. На виборах майже всі обіцяли ці тарифи знизити. На сьогоднішній день в інформаційному просторі взагалі ані чи чір. Про це до чого людям готуватися? Тарифи зростуть, тарифи реально зменшаться. Як ви це прокоментуєте? Людям готуватися до 28-29 вересня, коли буде запрезентовано програму уряду, в яких буде показано напрямки, основні напрямки, так, розвитку нашої економіки, і показано за рахунок чого і наскільки будуть знижені тарифи. Те, що вони будуть знижені, не викликає сумнів. Ви обіцяєте, що вони будуть знижені? Так, вони мусять бути знижені, тому що ця ціна є занадто непосильна для наших людей. Ну, приблизно, з огляду на наше давнє з вами знайомство, мені першому скажіть, приблизно на які цифри? Я не можу цього сказати, бо це буде некомпетентно. Ну, ви ж розумієте, 3-5% держава населення не проковтне. Абсолютно. Ми розуміємо. Тобто трохи більше. Як і мінімальну зарплату. Давайте продовжимо з вами розмову.